На Донбасі зранку затишшя, та за минулу добу російські найманці 9 разів вчиняли провокації. 7 разів обстрілювали наші позиції і 2 рази запускали безпілотник. Били поблизу Кримського, Новозваніки, Нью-Йорка та Красногорівки. Один наш захисник загинув від кулі ворожого снайпера. Костянтин Мельников з передової. Ноші зі слідами крові, прострілений шолом, тиша. Сьогодні на позиціях наших військових неподалік Новоолександрівки армійці неговірки. Приголомшені загибеллю напередодні свого побратима Василя Островського. Він запам'ятається така людина з позитивної сторони. Підказував, де, що може так краще зробити, ми так робили. Учора на світанку російські найманці відкрили провокативний вогонь. Згодом затихли. Коли Василь пішов перевірити, чи все в порядку після обстрілу, на нього уже чатував снайпер. Чоловікові було 41. Центральна частина, каску припідняло, і куля зайшла зверху, де от саме лобна кістка і тім'яна сходяться, і вийшла з потилиці. Наші хлопці кажуть, противник ретельно готувався до цієї атаки. Стягнули професійних стрілків з Росії. Реально приїхали навчені фахівці, які чекали, вичікували моменту. Після трагічного інциденту окупанти увесь день мовчали. Навіть надвечір, коли традиційно противник починав провокувати, поблизу цих позицій завмерла тиша. 8-9, це десь отак приблизно. Буває 12 ночі, десь отак от їхнє час. Бійці кажуть, ворог мовчить, бо чекає, що вони першими відкриють вогонь, аби помститися за побратима. Коли у небі помічаємо ворожий безпілотник, стає зрозуміло. Російські найманці хочуть зафіксувати, що ЗСУ першими відкрили вогонь. Його дуже видно хорошо, коли зустрічаємо прилад нічного бачення, тому що під час зйомки він маленьке світло випускає. Коли план не спрацьовує, починають діяти за старою тактикою. Закидають гранату ВОГ-25 та неприцільно провокують зі стрілецької зброї. Щоб був прильот, стрільба почалась. Тому що був прильот з ВОГ-25. Ну, так як правило, у них кожну ніч 2-3 закидують за ніч. Провоцирують на якісь дії. Ось такі короткоінтервальні прострілювання, власне, і є ось тими провокаціями противника зі стрілецької зброї. На них наші військові не реагують та вогонь у відповідь не відкривають. Натомість на ділянках фронту, де загарбники атакували з важчого озброєння, українські захисники таки мусили втихомирити противника. Ця ніч на позиціях наших військових на околицях Попасної видалась доволі спокійною. Та коли чуєш, як окупанти постійно працюють по сусідніх позиціях, навіть із більш важкого озброєння, цей спокій назвати інакше як умовним просто не доводиться. Костянтин Мельников, Євген Тур, Руслан Ходенко. Факти ICTV.